Село Нараївка – найвіддаленіший населений пункт Гайсинського району, майже 1000 мешканців. Нещодавно разом із Краснопілкою, Кивачівкою, Митковом, Тишківкою та Тополівкою утворили територіальну громаду. Згідно із законом, тут має бути і єдиний центр безпеки з належним фінансуванням та облаштуванням. Та поки посадовці лише думали, як його створити, Валерій Ткаченко взявся за справу. Реанімував будівлю колишнього депо, яка довгий час стояла пусткою. З 2004 року по 2015. Я сам інспектором Госпожнадзору працював в теплику. Якби стихія. Попався цей автомобіль, купив автомобіль, викупив на майно пожежне депо, було тут в селі, тут істинне місце, і почав робити ремонт. Зробив ремонт і так би і захотілося відкрити, тому що якби немає в селі у нас ні пожежного автомобіля, ні не обслуговується населення нічим практично. Цим автомобілем ми виїжджали два рази на пожежу. Хата горіла, тушили. І ліс. 5 гектарів лісу горіло, то ми теж тушили. Врятували? Так, да, так. Да. Вони... Зібрали команду, зібрали, підучили трохи їх. Ну, якби якщо воно буде розвиватися все далі. Будемо відправляти на учобу. Відбудовували більше року і знову ж таки кілька добровольців, які на посаду пожежників не претендують. Ні, не буду, бо в мене вже возраст не дозволяє. А помагав я безвозмездно для общого діла, для села, для людей, в случаю пожару, щоб ми могли потушити в будь-яку минуту. От. То вам така частина треба обов'язково? Обов'язково така треба. У мене хата була згоріла, щоб була пожарна, були б спасли хату. А так згоріла дотла і прийшлося на старі ще строїтись. Оці стіни я мурував, цей гараж мурував, плитку клав, перестянок робив. В общем, все, що від начала і до кінця я. Ще сьогодні рано пісок привозив, бо не вспіли трохи. А хто вам ще допомагав? Були добровольці з односельців? Ні, ніхто. А чого? Ну, не знаю. Ну, люди знають, що тут має бути? Так, да, люди знають. То чого ж не допомагали? Ну, такий контингент у нас, що як біда коснеться, то тоді вже вони розуміють, як нема біди. А в мене біда ця була, то я через що. І хто там горів, теж ходив безвозмездно, допомагав, безплатно ходив. У мене сусіда був сарай згорів, ходив допомагати йому. Не дуже допомагали, не дуже і на свято люди сходилися. Тільки молодші мешканці села галасливо прямували. На відкриття. Я, відкриття чого? Пожежної станції. А що вона вам дасть, пожежна станція? Ну, як буде щось горіти, то буде тушити. А вона потрібна для села? Так. Да. А чого? Щоб допомагати людям, якщо горить хата там, наприклад. А було таке, що горіло? Да, так, у мене на вулиці таке було. Страшно? Так, да, дуже. А вас в школі вчать безпекам, основам життя? Так. Да, да, да. Да. І що головне ви знаєте, коли пожежа? Треба тікати з приміщення. А ще? Якнайшвидше. Закривати носа, щоб не... Щоб не попалиться, як це, ти один не попав. А ще? Щоб не задихнутися. А ще? Ну, треба викликати зразу пожежну службу. А як ти вважаєш, потрібна пожежна машина в селі? Потрібно, щоб, ну, як буде пожежа, викликати рятувальників, щоб вони врятували. Ну, от в районі в Гайсині є також пожежні? Ну, так, але вони доїдуть, якщо в нас, то вони доїдуть швидше, ніж з Гайсина. А хто тут буде працювати, ти знаєш? Ще не знаю. Мій папа. Він пожежник за професією? Ні. На добровільних засадах? Так. Да. Будеш допомагати? Звісно. Вітер гасав подвір'ям, летіли білі мухи, і поки зацікавлені нараївці готувалися до урочистостей, ми з'ясували у професіоналів, наскільки необхідні такі підрозділи. На території Гайсинського району це відкривається перша добровільна пожежна команда в селі Нараївське. Є у вас сільські пожежні команди ще по селах? На даний час вибрана одна територіальна громада Кунківська, але там плануємо відкриття на 2018 рік. Наскільки вона буде допоміжною для вас? Ця пожежна команда дасть можливість проводити гасіння пожежі в селі Нараївка, що скоротить нам час прибуття
до підрозділу, тому що відстань від міста Гайсина до населеного пункту Нараївка складає 30 кілометрів. І час слідування не менше 30-40 хвилин. Найбільше пожеж виникає з необережного поводження з вогнем. Це порядка 40% від загальної кількості виникнення пожеж. Можна якось це убезпечити і попередити? Ну, ми проводимо роботу, проводимо відпрацювання населених пунктів, висвітлюємо всі пожежі в засобах масової інформації, проводимо роботу з людьми, але на даний час поки що так. Навіть після проведеної роботи? Навіть після проведеної роботи пожеж стає з кожним роком більше і більше. Ну, чим це можна пояснити? З тим, що люди стали байдужі до вогню. Така статистика вимагає від місцевого керівництва більшої відповідальності до безпеки на селі. Надіємося на територіальну громаду, на центр. Якщо домовимося, якщо буде підпишеться меморандум про співпрацю, то будемо віддавати в оренду. Я так планую віддати в оренду і домовитися на нормальних там умовах. Якщо вони підуть на це, то буде добре. А як не домовимося, це добровольна буде добровольна пожежна команда. Тобто ж будемо виїжджати на пожар по дзвонку, по машина заправлена, машина готова, все в неї працює. Отак і будемо на добровольних началах. Що це ж за його кошти куплено? А там построєно це все за його кошти, форма куплена. Раніше працював у млині. А чого вирішити на пожежних? Ну як? Треба людям допомагати. Можу працювати водієм, можу працювати і тушити. Якщо прийдеться складну минуту, як прийдеться, так і... Цілодобово чергувати? Ну так, да, цілодобово. Сутки, по сутках будемо, чотирьох по сутках будемо. Ну, поки ми, як ви казали, без зарплати будемо, а там туди вже буде обговорюватись, так балакали. А там буде якийсь, чи наш спонсор буде виділяти, поки не якісь фінанси. Будемо пробувати. Я ще ми не були на таких цих, то будемо пробувати. Ще бойового хрещення не було у вас? Ні, ну сьогодні тільки відкриття. Хай Бог милує, щоб десь якісь ці, щоб ми службу несли, а пожарів таких не було серйозних. Гості, як годиться, зустрічали короваєм та піснями. Свято дійсно неабияке. В Україні дві немає ні в одної області. А в Вінницькій області буде друга. Це все благодаря тому, що знайшлася людина, знайшлися однодумці і зробили для себе, в першу чергу, і для всієї громади, яка знаходиться тут, в цьому селі. Руслан Шевчук вручив Валерію Ткаченку відзнаку від оперативно-рятувальної служби за небайдужість та громадянську позицію. Якщо виникає пожежа і за 40 хвилин з Гайсина машина приїде, і тут вже фактично не буде що тушити. А він, якщо навіть і не було відкрите це пожежне депо, то він вже не один житловий будинок, не один сарай тут потушив і два рази виїжджав на гасіння лісу. Тому те, що сьогодні започатковано вперше в Гайсинському районі, друге в області і в Україні, це нормальна справа. Померзлі дівчата нарешті оголосили урочисту мить. Перерізання стрічки та оглядини. Освящається колісниця ця окропилися священня в ім'я Отця і Сина та Духа. Амінь. А подивитися було на що. Не у кожній частині такі умови. Тепло, затишно, з вишиваними подушками та вазонами. Тож вогнеборці-добровольці на службі не мерзнутимуть. Хай лучше буде не потрібно, але хай вона буде. Хай лучше вона стоїть тут у боксі, але щоб вона була.